30 років тому, 24 серпня, на Дніпропетровщині народилося 800 нових сімей. Серед закоханих та щасливих були Ірина та Віктор Стрільчуки. Сьогодні подружжя святкує одночасно дві дати – разом з Україною річницю незалежності та свою особисту – перлинове весілля. Історію кохання родин у день свята розкаже Дар'я Пшенична. Ірина та Віктор разом більше, ніж поодинці. Закохалися з першого погляду. Це не просто слова, а історія їхнього знайомства. Віктор ділиться, Ірина йому сподобалася вмить. Та й атмосфера знайомства була сповнена романтики. Познайомились ми на свадьбі у друга. Я був свідком, вона була гостя. Ну, обратив увагу на скромну дівчинку. І після того, коли відгуляли цю свадьбу, вона ставила мені свій телефон, я їй позвонив. Один телефонний дзвінок, і Віктор та Ірина вже не могли і дня прожити один без одного. Через рік побачень зрозуміли – час одружуватися. Однак про те, що запланована дата весілля стане особливою, навіть не підозрювали. Ми подали заявлення, як всі це роблять, там, за місяць-півтора. Написали заявлення. Нам назначили час і дату. Ніхто не звертав уваги, що це буде за день. На той момент, як вам говорив, що вихідного не було. День независимости никто не отмечал. Тогда ж не было, тогда еще был как бы Советский Союз. Рубли были, на свадьбу нам дарили рубли. Мы даже об этом не думали. А потом как-то сразу резко все развалилось. Ось так і утворилася одна із найперших родин незалежної України. Щоправда, на руках свідоцтво ще радянського зразка. А вже за рік родина Стрільчуків стала ще більшою. Народилися двійнята. У нас з сестрою перед очима примір таких от крепких відносин, любящої сім'ї. Ну, вони нас навчили любити, підтримувати друг друга. Ну, і це примір мудрості, терпіння. Хочеться, щоб... Получилось построїти такі ж крепкі отношения вже і нам. Він і досі без приводу влаштовує її сюрпризи та запрошує на побачення. А вона надихає його своєю жіночністю та ніжністю. І через 30 років шлюбу, гортаючи сімейний фотоальбом, згадують найзворушливіші моменти. Якраз в ЗАГСі, після того, коли ти мені подала, коли ми кольця одягли, да? Да. І все. Сказали, тепер ти муж і жена. Як будто це було не 30 років назад, а 3 роки. Разом прийшли через різне, ділиться подружжя. Однак з кожним роком їхнє кохання тільки міцнішає. Він надіжний. Завжди такий був. Я знаю, що завжди можна в будь-яку хвилину на нього положитися. Ніколи не предасть. Він дуже хороший папа, він дуже любить дітей. Для нас він найкращий. Ті качества, які у нього присутні, мені подобаються. Спокійне, терпеливе. Скажем так, не сильно нетребовательно, лучше нет. Подружжя Стрільчуків у 30-ту річницю кохання та незалежності країни бажають всім українцям бути надійними, виваженими і певними, що Україна, як і родина, одна на все життя. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».